Да, гарна погодка, гарна. Такий вітерець, знаєте, ласкаючий, ніжний вітерець. Не обжигає жаром пилом, як на днях. Просто супер, прекрасна погода така. Настрій так собі, але коли поруч з людьми якось відволікаєшся і так, знаєте, трішечки змінюється. Не кардинально, звичайно, але ой, який куст роз шикарний на сонечку. А цей храм, він постійно закритий, не знаю, навірно, він не діючий. Грецький собор. Ух, які троянди. Добре, що дощик пройшов, хоч трішечки полив.